Вітаю! Я Євгеній Лишан, і це новий відеоблог від Центру журналістських розслідувань. Сьогодні я розповім про чергового друга окупованого Криму. Тобто про московського агента впливу, таких багато діє по всьому світу. Колишня Радянська Республіка Вірменія – не виключення. Вірменія є політичним сателітом Росії. Вірменсько-турецький кордон охороняють російські прикордонники. В країні розміщена російська військова база. До того ж, Вірменія вже 30 років окупує чималий шмат території сусіднього Азербайджану і має вкрай складні відносини з Туреччиною. Росія всіляко запобігає вирішенню конфліктів між Вірменією та її сусідами, залишаючи собі роль гаранта військової та економічної безпеки країни. Тому Вірменія стабільно підтримує спроби Росії легалізувати окупацію Криму на міжнародних майданчиках, проводячи цинічні паралелі між актами самовизначення народів Нагорного Карабаху та Криму. Проросійську орієнтацію Вірменії не змінили навіть масові протести та зміна влади у 2018 році. Отже, тема російського Криму в Єревані має режим найбільшого сприяння. Але навіть у такій ситуації знадобився окремий персонаж, який би в порушення санкцій їздив до Криму і виконував роль обличчя Вірменії, не представляючи її офіційно. І такий персонаж знайшовся. Це Айк Бабуханян, голова вірменського представництва Асоціації друзів Криму. В себе на батьківщині Бабуханян очолює невеличку націонал-консервативну партію «Спілка Конституційне право». Він неодноразово обирався до парламенту, зокрема від правлячої республіканської партії, аж допоки її владу не підкосили масові протести 2018 року. За результатами останніх виборів у національних зборах Вірменії немає ані республіканської партії, ані Айка Бабуханяна. Втім, у Росії начебто цього не знають, а тому пропагандистські медіа продовжують його називати депутатом національних зборів. На сайті Асоціації друзів Криму Бабуханян позначений як член Координаційної ради. Втім, у цьогорічних російських новинах його називають заступником голови Координаційної ради. Власне, великого значення всі ці посади не мають. Хіба важливо, яку зі своїх маріонеток Москва сьогодні назначить любимой женою? Господин назначив мене любимой женою! Значно важливіше те, що Бабуханян старанно відвідує заходи з легалізації російської окупації Криму, які Росія проводить на півострові. Це листопад 2017 року, Ялта. Перший форум друзів Криму. А це 2018 рік, конференція «Крим в сучасному міжнародному контексті», коли була підписана конвенція про створення Координаційної ради Асоціації друзів Криму. Ось Бабуханян в кулуарах Ялтинського міжнародного економічного форуму у квітні 2019 року. А це вже листопад 2019-го. Черговий форум друзів Криму. Бабуханян пояснює за колоніалізм. Наша основна задача – довести до обществ в наших странах правду о Криме. Правду о том, что Крым – это люди, это общество, которое выразило свое право на самоопределение. Это международное право, зафиксированное в уставе ООН. И что мы за свободу, за самоопределение, за демократию, и что люди здесь живут свободно. И я как представитель своей страны, Армении, должен сказать, что мы участвовали в Крыму недавно совершенно в проведении Дней культуры Армении. Дни вірменської культури в Криму за участі Айка Бабуханяна у версії 2019 року теж використовувалися для легалізації російської окупації Криму. Це були не лише народні танці та виставки прикладного мистецтва, а й зустріч окупаційного керівництва Криму з вірменською делегацією. Бабуханян очолює будь-які делегації вірменських бізнесменів до Криму, а зустрічі окупаційної влади Криму з цими приватними особами подаються у російських медіа як офіційні міжнародні контакти. Так, в лютому 2020 року делегацію з кількох вірменських бізнесменів на чолі з Бабуханяном приймав спікер Госсовєта Криму Володимир Константінов. За прошедший вот год несколько десятков крупных мероприятий прошло в более чем 20 странах. Это все, значит, друзья Крыма
Это ассоциация, это движение, оно расширяется, проводятся Дни Крыма, проводятся различные встречи. Дні Криму у столиці Вірменії Єревані в березні 2019 року організовував теж Айк Бабуханян. Там відбулася виставка, присвячена Кримській весні, а також міжнародна конференція «Право націй на самовизначення у сучасній міжнародній практиці, можливості та виклики». Делегація із Криму була представлена російським чиновником, постійним представником Республіки Крим при президенті Росії Георгієм Мурадовим, який відповідає за міжнародну легалізацію окупації Криму, та відомим посіпакою окупантів Арменом Мартояном на прізвисько Самвел. Цей командир роти самооборони Криму, відомий викраденнями та побиттям українських громадян в окупованому Криму та участю у війні на Сході. Україна розшукує його за скоєння воєнних злочинів. У самій Вірменії намагаються робити вигляд, ніби кримська активність Айка Бабуханяна – це його особиста приватна ініціатива. Мовляв, офіційних контактів не було, Айк Бабуханян навіть не представляє своє парадне, куди вже там представляти Вірменію. Так характеризує діяльність Бабуханяна редактор російської служби першого вірменського інформаційного каналу, політолог Рубен Меграбян. Але це не зовсім правда. У Вірменії Бабуханян – відносно впливова людина. Він – голова редакційної ради великого за вірменськими масштабами медіахолдингу «Іравунг». Окрім декількох сайтів та газети «Іравунг», медіахолдинг випускає також російські газети «Комсомольська правда в Армінії» та «Аргументи неділі Армінії». Варто зазначити, що навіть на фоні інших проросійських вірменських медіа, таких як «Спутник Арменія» чи газета «Нове время», «Іравунг» відрізняється агресивною і подекуди брудною проросійською та антизахідною пропагандою. Про це свідчать дані моніторингу ЗМІ країн Східного партнерства і Росії щодо впливу російської пропаганди, проведеного форумом громадянського суспільства Східного партнерства за сприяння Євросоюзу. Контент холдингу пропагує ненависть до Європи і США, громадянського суспільства, свободи слова, толерантності, прав людини та любов до Росії і Путіна. Зокрема, газета «Іравунг» публікувала списки ворогів нації і держави, а Бабуханян закликав до заборони неурядових громадських організацій, що отримують іноземне фінансування. Жертви медіацькування зверталися до Європейського суду з прав людини, а тодішній президент Вірменії Серж Саргсян нагороджував Айка Бабуханяна медаллю. Серед видань холдингу «Іравунг» є також журнал «Заруї», так само звати й доньку нашого героя. Заруї Бабуханян є журналісткою газет «Комсомольська правда в Армінії» та «Аргументи неділі Армінії», очолює громадську організацію «Об'єднання регіональних наукових і освітніх центрів» і є палкою пропагандистської євразійства та руського міра у Вірменії. Будемо активно працювати в цілях укріплення ідеї євразійства. І важливо, що є такі площадки, де можемо обговорювати питання, зв'язані з ЄАЕС, і знаходити підтримку і соратників. Бабуханян мав раніше й невеличкий медіабізнес в Росії – газету «Арарат Мост» в Санкт-Петербурзі. Але вона вже давно закрита. На відміну від російської пропаганди у Вірменії, армянська преса в Росії прибутку не приносить. Ворог відкритого суспільства – вульгарний розповсюджувач російської пропаганди. Ось який він – вірменський друг Криму. Сподіваємось, рано чи пізно він відповість за все. Принаймні, ми докладемо до цього максимум зусиль. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте нас підтримати, підписуйтесь на наш канал в YouTube та сторінку у Facebook. А також натискайте кнопку «Донейт» на сайті Центру журналістських розслідувань, якщо хочете підтримати нас фінансово. Побачимось!